українці що? Стає краще? Ні. Де наш власний Сінгапур? Де високі пенсії, зарплатня, низькі тарифи? А я йому кажу, що знаєш, кажу. Щасливе та безпечне життя, яке ми обіцяли. Давай ще би 50. А він так, не можна. У мене завтра серйозна промова. Бачиш, як огірочок. Угу. А ти з огірками? Теж краще б менше пив. У мене ще не можна. У мене ще одна-дві посиденьки з президентом і буду висуватися у міністри. От побачиш. Надати українцям добробут та безпеку. Я одного генерала вчора питаю. Як ваші діти? Де живуть? Де вчаться? Про мене. А він мені, син у мене, в Америці живе. Хороший. І з такою радістю говорить про це. А я ось вранці прокинувся і думаю, який президент? Міністр буде піклуватися про мою демократію? Який лікує своїх дітей тут або в Америці? Який поліцейський буде ловити злочинців краще? Той, у якого син живе тут або в Америці? І я прийшов до цікавого рішення. Шановні чиновники, це ж ви самі винні, що країна в такому стані. А давайте зробимо так. Хочете працювати на країну? Забирайте своїх дітей сюди, в Україну. Маленькі навчаться любити батьківщину, великі поділяться закордонним досвідом. Якщо не хочете привозити сюди дітей, тоді звільняйтеся на... Навіщо мені твої гривні? Наші долари для всіх місцеві гроші. Гривні кращі. Гірші. Кращі. Тоді чому вони дешевші за долар? Тому що вони доступніші. Ці гроші для народу. Аргумент добрий. Але гроші погані. Ось ти приїдеш в Україну зі своїми музикантами. Поведуть вас в ресторан, борщ їсти з пампушками. Вийде така офіціанточка з двома підносами. А на них стоїть борщ червоний, парує. Вона твоїм музикантам борщ поставить, а тобі – ні. Чому це? А вона тобі відповість. Тому що вам, містер, в цій країні борщ не подають, тому що ви козляра невихована. Так. От будеш знати, як мою країну ображати. Долар. Долар, долар, долар. Брудний зелений папірець. Забирай усе, мені батько ще вийшли. Васе, не ображайся. У тебе вийшло схоже. Але у нашого Гранта ніс такий довгий. А у твого Грушевського ніс картоплею. Твого Гранта теж ніс картоплею. Тому що ви картоплю фрі їсте. Довго. А ми кружечками смажимо. А тобі тато надсилає? Гранти чи Грушевські? Мій батько надсилає мені Франклінів. Базар, привіт. А що це за несподівані повідомлення? Чого це я маю все кидати і летіти в Україну зі Сполучених Штатів Америки? Ти що, згадав, що забув сина за океаном? Може, ти хочеш познайомити мене з моєю новою мачухою? Бо стара мені була до вподоби. А може, ти тяжко хворий і хочеш переписати на мене спадок? У цьому місяці я ніяк не можу, тому що в мене щось спина прихватила. І в мене сеанс масажів. Так що, бувай. То ж був жарт, навіщо так кричати? Так справи. А що, хіба масаж – це не справи? Це моє здоров'я. І не треба зі мною так розмовляти. Я не твій солдафон, чи як там твої копи звуться. Ти думаєш, ти злякав мене? Я вільна людина. Приїде він.
Та добре. Захворіла моя масажистка. Я сьогодні вилітаю. Дозвольте ваші ключики. Сумочку. Поліцію викликати не треба. Рахуй до 100. Повільно. Повільніше. Один, два, три. 1263. Чи бачили ви обличчя грабіжників? 1263. 1263. Ви мене чуєте? Богданчику, ти дивися, як я нахиляюсь? Тодор. Краще не чіпай мене. А може хотів докурити? Секунду. Пане, у вас дещо випало. А, ні, це не моє. Ні, це ваше. Я бачив, як ви викинули пачку з вікна. Та ні, тобі здалося. Будь ласка, вийдіть з машини. Слухай, у тебе проблем в житті немає, чи що? Ну іди, куди йшов. А це можеш кинути в урну, якщо дуже хочеш. Я повторюю ще раз, культурно. Будь ласка, вийдіть з машини. Та-дам! Ай, ти що робиш? Ай, ти що робиш? Люди! Не маєш права! Та що ти? Заборонення довкілля, образа поліцейського, непідкорення владі. Ти доведи, придурок! Камера доведе. Що, мені приїхати до Одеси навести порядок? Юля Миколаївна, слухайте, закінчуйте цей ваш бардак, інакше поміняю всіх до біса. Все, працюйте. Можливо, будуть якісь побажання або накази, мій генерал. Завтра. Все завтра. Гаразд. Тоді запишусь на масаж до Лукаса. До якого Лукаса? До масажиста. А до чого тут слово «тоді»? Коли? Не коли, а тоді. Ти сказала «тоді» я запишуся на масаж до Лукаса. Ну і що? А може в мене були побажання чи накази? От якби в тебе були побажання чи накази, я б не записалася на масаж до Лукаса. Ось яким таким чином мої побажання і накази може замінити масаж у Лукаса. Я бачу, мій генерал збудився. Ти зі мною не жартуй, тому що якщо я збуджусь, то мене вже не зупинити. Ох, а я й не хочу тебе зупиняти. Бо у нас з тобою попереду ціла ніч. А після бурхливої, безсонної ночі я точно забуду про масаж зранку. І не піду на нього. Ось що я мала на увазі, коли казала тоді. Кімнатку поприбирати? А? Hello, father! How you doing? Якого дідька ти тут робиш? Давай, я тобі нагадаю. Я твій син.
Мене звати Вася, ти попросив, щоб я до тебе приїхав. Та-дам! Ні, я запитую, що ти робиш в моїй спальні. То я вже годину тут тусуюсь, я поснідав, почистив зуби, сходив в туалет. Та давай, давай, без подробиць. Вася, слухай, якого дідька він робить в нашій спальні, а? Опа, тебе що, розжалували в прибиральниці? Ти придурок. Якщо ще раз назвеш мене матуся, то я тебе приб'ю.